вообще ебало грязно. Кто лицом принял, то самое чистое? Так, во все сборе, да? Я лицом принял, если что. Ваня тоже принял, так добротно лицо. Я Ваня там добрый. Ваня такие... За шестое место в турнире награждается команда Pussy Power. И кто критик? Диплом буде? Не буде? А не буде? Не буде. За п'яте місце нагороджується команда Фунікуляр. Дуже красиво! Непрості борочі. За четверте місце нагороджується команда Париж. За третє місце нагружується команда «Бутилка». Молодці! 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 Дуже голодний, блядь. Поділяйся, ти нічого. Ділаємо шайники. За друге місце нагороджується команда «Карась». Тримайте ваше время. Дякую. Тільки навпаки. А там що тут? Що могло обмінятися? Браво, браво, просто браво. І переможці цього турніру команда Сімба. А хто пугу? Без нас хто? Хто дмитрий? Я хотіла царя. А кіндер кому? Кіндер судді. Кадр, кадр. Все, є судді? Я знаю, тільки царська. Найкращий гравець у нас в команді Сімба Діма. На камеру, посередик. Скажи своє лицо на камеру, пожалуйста.